Всім привіт! Я – глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борел. Я вважаю іранську ядерну угоду єдиним способом зупинити нуклеаризацію Ірану. Я не збираюся кидати іранську ядерну угоду, це єдиний спосіб зупинити ядерну програму Ірану. Наскільки я знаю, цій угоді немає альтернативи, щоб запобігти нуклеаризації Ірану. При цьому раніше я заявив, що Іран ускладнює відновлення спільного, всеосяжного плану дій, через свою позицію в деяких питаннях. У 2015 році ряд країн Європи, а також Росія, США, Іран уклали спільний всеосяжний план дій спільного всеосяжного плану дій, також відомий як Іранська ядерна угода. Згідно з домовленостями, з Ірану повинні були зняти санкції в обмін на введення істотних обмежень в ядерну програму країни. Однак в 2018 році чинний президент США Дональд Трамп вийшов з угоди і повернув санкції проти Ірану, після чого Тегеран також оголосив про вихід з угод і відмову від обмежень в ядерних дослідженнях. Пізніше сторони проводили переговори з відновлення всеосяжного плану дій, але представник Держдепу США Нед Прайс оцінив результати обговорень як скромні. Раніше в МАГАТЕ повідомили про виявлене порушення на ядерному об'єкті в Ірані. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!